Я хочу такой вопрос задать, очень прямой и конкретный. Помнишь вот эти закидоны еще до карантинные про воду в Крым? Пам'ятаю, звісно. Смотри, там дошло до того, что даже новый премьер, только вступив в должность, это сказал. Да, до этого говорил глава фракции «Слуга народа» Арахамия, а чому б не дати воду. До речі, це ж ми йому поставили це питання, і він дивним чином на нього спіймався. Да? Ну, понимаешь, вот у меня такое ощущение, в этой крымской воде все плывут в непонятном направлении. Слава богу, потом, когда все это было уже сказано и возмутились многие люди, в том числе и вы, там, и мы, там, и так далее, значит, представительство президента в Крыму, ну, то есть официальная структура вертикали офиса президента сказала, что до деоккупации воды не будет, да? Тем временем русские постоянно говорят о том, что это гуманитарный вопрос, и даже такие намеки идут из России, прям даже достаточно откровенные, что если там типа мы все будем умирать от жажды там, в Крыму, да, то мы захватим часть Украины там, с ответвлением канала, юг Украины и так далее, что даже это как казус белли могут использовать. То есть шантаж водой идет постоянно, постоянно. Скажи, почему, вот с твоей точки зрения, как политического аналитика, не только как депутата, почему этот вопрос такой важный, почему они все время его впихивают в украинскую повестку дня, и почему они все время шантажируют? Действительно ли так все на этом сошлось? Ну, тут все, на жаль, чи на щастя, все дуже просто. Перше, правовий момент. Правовий момент полягає в тому, що ніхто в здоровому глузді не буде сперечатися з тезою, що Росія є агресором окупантом. Відповідно до міжнародного права, країна-окупант несе відповідальність за жителів території, які вона окупувала. Байдуже, визнає це Росія чи не визнає? Це перший момент, правовий. Моральний аспект. Для нас він дуже важливий. А кримські татари, які мешкають на окупованих територіях, вони абсолютно чітко заявили, це неодноразово артикулювалося, що вони готові потерпіти, але вони вважають, що зрадою. Хоча вони теж потерпають від відсутності води. Це другий момент. Третій момент – політичний. Чому це питання постійно порушується? Це класична спекуляція, тому що це питання чутливе, і Росія вважає, що спекулювання на такій чутливій тематиці, що це гуманітарна катастрофа, а раз Україна не реагує на це, вона відтак несе відповідальність за можливу гуманітарну катастрофу, і вони грають на цих настроях, і є певна частина людей, які готові піддаватися цій грі. І останній момент, він суто інтриганський, якщо хочеш. Він такий, знаєш, оборудковий. Росія завжди діє за принципом. Вона пропонує якісь кроки, ми не ведемось, вона пропонує наступні. Будь-яка пропозиція від Росії – це пастка. Щойно ти потрапляєш, тобі пропонують нову.